які власні ресурси наукові, електронні, є в Києво-Могилянській академії для того, щоб ви могли писати свої наукові роботи. Поговоримо про електронні наукові ресурси, які можна знайти у пошукових системах, у пошукових наукових базах даних. Поговоримо про те, які бувають ці бази даних, відкриті, закриті, яким чином ними користуватися на кампусі і поза кампусом Києво-Могилянської академії, де знайти актуальні наукові статті із філософії за останні роки. Якщо вам потрібно писати огляд літератури для своєї роботи, то, звичайно, що вам потрібна актуальна наукова інформація. Поговоримо про те, які взагалі в нас є типи ресурсів. Отже, для того, щоб починати писати свою наукову і свої освітні роботи в Києво-Могилянській академії, спочатку потрібно зібрати інформацію, зібрати літературу. Перш ніж використовувати якусь інформацію, яку ми знайшли онлайн, нам потрібно перевірити цю інформацію, подивитися, чи можна їй довіряти, чи можемо ми її використовувати, чи це актуальна інформація, чи це не фейкова інформація, з яких джерел ми її взяли. І все це аналізувати потрібно нам самим, тому що не всім джерелам можна довіряти, і ви, мабуть, знаєте, що навіть стаття у Вікіпедія не є фаховим джерелом для цитування. Тобто, якщо ми знайшли якусь інформацію у Вікіпедія, нам потрібно спочатку подивитися, на які джерела посилається ця стаття, перевірити їх, і якщо вони нам видаються достатньо фаховими, актуальними і перевіреними, то ми їх можемо використовувати. А взагалі Києво-Могилянська академія для вас вже підібрала понад 300 тисяч назв різних електронних ресурсів, які, це не враховуючи книг у каталозі бібліотеки, 300 тисяч назв електронних ресурсів, що означає електронні ресурси, це те, що можна не йти в бібліотеку і не брати, тому що це щось, що не є паперовим, це щось, що можна знайти через інтернет, через локальну мережу і завантажити і використовувати з допомогою комп'ютера. Що це може бути? Це можуть бути журнали, і для написання своїх наукових робіт, курсових, дипломних, звичайно, що потрібно читати журнали із філософії. Це можуть бути електронні книги, довідники, мапи, ноти, різні архівні документи, архіви зображень, препринти, відео, аудіоматеріали, газети, зображення і так далі. Звичайно, що для написання ваших робіт в першу чергу потрібно звернути увагу на рецензовані наукові журнали. Іншою назвою рецензованих наукових журналів є академічні журнали або журнали наукової літератури. Чим відрізняється науковий журнал від журналу публіцистичного? Наприклад, ви знаєте, що є журнали, ну, публіцистичні, наприклад, National Geographic або People, або журнал Focus чи Correspondent. В чому відмінність між науковим журналом і публіцистичним? У науковому журналі статті пишуть науковці або академіки, або професіонали чи експерти в своїй галузі науки. Тоді, як в публіцистичному журналі, статті пишуть журналісти, письменники або навіть студенти. Наукові журнали призначені для спеціальної наукової аудиторії, їх читають інші науковці. Тобто науковці пишуть статті, читають ці статті інші науковці. Таким чином уперед рухається науковий прогрес людства. А в науковому журналі завжди надається список посилань і цитуються джерела. І цей список використаних джерел та літератури є дуже важливим і у ваших наукових роботах, тому що при захисті курсових, при захисті дипломних робіт, звичайно, що буде звертатися увага і на якість ваших списків використаної літератури. Отже, в чому головна відмінність між науковим та публіцистичним журналом? В науковому журналі завжди вказується реєстрація авторства,
та вказуються першоджерела результатів дослідження. В науковому журналі завжди вказується справжнє ім'я і прізвище автора, а в публіцистичному це може бути якийсь творчий псевдонім. В науковому журналі завжди вказується афіліація автора. Афіліація – це приналежність до якогось університету чи наукової установи. Наприклад, зараз у вас у всіх є афіліація – це Києво-Могилянська академія. Якщо колись у майбутньому ви перейдете в інший університет, наприклад, на аспірантуру чи на докторантуру, ну, наприклад, в університет Тараса Шевченка, то у вас зміниться афіліація на університет Тараса Шевченка. В науковому журналі відбувається сертифікація якості. Цей процес українською мовою називається рецензування, а англійською називається peer review. Від англійського слова peer – рівний, та review – розгляд, тобто рівний розгляд або розгляд рівними. Що це за процес і навіщо він потрібен? Процес рецензування потрібен для того, щоб в науковому світі не могли бути опубліковані будь-які неперевірені дані, будь-яка неперевірена інформація. Чому? Уявіть собі, наприклад, в медичному журналі вийшла в друк стаття із неперевіреною медичною інформацією. Ця недостовірна медична інформація може в майбутньому навіть нашкодити пацієнтам, якщо медики будуть слідкувати за цією недостовірною інформацією. Саме тому в науковому світі виключається така можливість друкувати що завгодно через процес рецензування. Рецензування – це експертна перевірка інформації перед тим, як ця інформація буде надрукованою у науковому журналі. Яким чином це відбувається? Ну, наприклад, в нас було проведене якесь дослідження. Ми провели своє дослідження, перевірили, попрацювали з літературою і написали свій рукопис нашої першої наукової статті. Далі ми обираємо собі журнал для публікації. Ну, наприклад, це може бути журнал Києво-Могилянської академії, наукові записки, філософія та релігієзнавство. Ми надсилаємо туди свій рукопис статті, і далі наш рукопис починають читати рецензенти. Рецензенти – це експерти в одній з нами тематиці. Тобто, якщо в нас є якась конкретна тематика статті, то читати і перевіряти її буде експерт саме з цієї тематики, і він дасть своє заключення, свій висновок щодо того, чи дійсно наша стаття є якісною, чи дійсно нашу статтю можна публікувати у фаховому науковому журналі. Рецензування взагалі часто буває сліпе. Є спеціальний термін blind peer review або сліпе рецензування, коли автор не знає, хто його рецензенти, а рецензенти не знають, хто автор статті. Тобто вони бачать лише сам текст без нашого імені і прізвища. Це відбувається для того, щоб процес рецензування був неупередженим, щоб автор не міг там допомогти рецензенту чи рецензент автору по знайомству і так далі. Ну і звичайно, що у науковому журналі відбувається поширення результатів для та збереження результатів досліджень для майбутніх поколінь. Навіщо це потрібно? Для того, щоб назавжди записати своє ім'я в історію, як першовинахідники чи як дослідники якоїсь тематики. Взагалі, науковий журнал виник ще дуже давно, у 1665 році, у Франції, був надрукований в Амстердамі. Перший науковий журнал в світі називався Philosophical Transactions, і він існує і до сьогодні. На сьогоднішній день це також діючий, дуже фаховий, дуже визнаний у світі науковий журнал. Хоча модель наукового журналу вималювалась не одразу, перші роки ще людство не вміло поводитись із цим науковим контентом, і одні й ті самі статті з'являлися то в одному, то в іншому журналі, передруковувалися із журналів в книги і так далі. А рецензування, тобто експертна перевірка, з'явилася взагалі лише всередині 19 століття. І до середини ХХ століття рецензування не було загальнообов'язковою практикою у науковому світі. Тобто уявіть собі, що до ХХ століття, до середини ХХ століття, наукова публікація могла бути і без рецензування, тобто могла з'являтися різна неперевірена інформація. Сьогодні це вже виключено. Сьогодні для того, щоб опублікуватися, обов'язково нас перевірять.
А взагалі кількість наукових журналів зростає дуже сильно і дуже швидкими темпами. Наприклад, на початку ХХ століття було лише 5 тисяч назв наукових журналів, що вже багато. А, ну, наприклад, в минулому році вже було зареєстровано 30 тисяч назв наукових журналів. І я думаю, що за останній рік їх стало ще набагато більше. Порахувати їхню детальну кількість достатньо складно, тому що не всі журнали якби відкрито існують і представлені в різних базах даних, в різних пошукових системах. По різним підрахункам їх може бути аж понад 100 тисяч назв. Із них почали виділятися такі, як популярно-публіцистичні журнали або популярно-науково-розважальні журнали. Наприклад, ви знаєте, що є журнал National Geographic, який публікує з однієї сторони наукову інформацію по географії, по фізиці, по біології, але в достатньо розважальному публіцистичному стилі. І в світі виникає настільки багато цього наукового контенту, який продукується щодня, що наша фізична здатність читати є меншою, ніж той об'єм наукової інформації, який виходить щодня і щогодини. Яким чином ми тоді будемо писати свої наукові роботи, якщо нам потрібно опрацювати наші, ну скажімо, там 40 чи 50 чи 30 джерел для написання наших курсових, дипломних робіт і у майбутньому інших наукових робіт. Для цього існують спеціальні пошукові системи та спеціальні наукові бази даних, про які ми зараз будемо детально говорити, які дозволяють дуже точечно і дуже фахово відібрати саме ті книги, статті, архівні матеріали, які нам потрібні для написання наших робіт. Починати наш пошук ми можемо із пошукових систем. Пошукова система – це комп'ютерна програма, яка живе в інтернеті, да, і вона постійно, кожну секунду свого існування, навіть поки ми спимо, перевіряє весь контент інтернету і відбирає ту чи іншу інформацію, залежно від ключових слів нашого пошуку. Ви бачите на екрані, що є різні пошукові системи. Ну, найбільш популярною в світі, звичайно, що є Google. Але я знову ж наголошую на тому, що інтернет корисний і зручний, але при написанні наукових робіт потрібно перевіряти всю інформацію, яку ми знайшли у інтернет. І є спеціальні наукові пошукові системи. Наприклад, є спеціальний додаток до Google, називається він Google Академія українською або Google Scholar англійською. Це спеціальний додаток Google для науковців. Існує він за адресою scholar.google.com. Він використовує точно такі самі алгоритми, як і Google, тобто він постійно індексує весь зміст, знайдений у інтернет. Але в чому різниця між Google і Google Scholar? Якщо в Google ми напишемо слово «філософія», то ми знайдемо мільйони сторінок результатів, де будуть новини, відео, зображення, різні сайти. Якщо ми в Google Scholar напишемо слово «філософія», ми знайдемо лише статті, книги, наукові посібники, навчальні посібники, матеріали конференцій, де в назві є це слово. Отже, в Google Scholar можна знайти наукову інформацію. Окрім того, Google Scholar, так само як і Google, використовує ранжування, тобто зверху будуть найбільш релевантні результати до нашого пошуку по нашому ключовому слову, а внизу будуть найменш релевантні. Окрім цього, в Google Scholar можна використовувати спеціальні пошукові слова та символи. Давайте зараз їх, якщо ви конспектуєте, то можете записувати, це не буде зайвим. Отже, в Google Scholar, і в Google так само можна це використовувати, для пошуку конкретної фрази ми використовуємо лапки. Наприклад, якщо нам потрібно знайти фразу «Christianity in the Roman Empire» – «Християнство у Римській імперії», ми можемо написати цю фразу без лапок, але знайдемо дуже-дуже багато тисяч результатів, де зустрічається слово «Christianity», де зустрічається слово «Roman», де зустрічається слово «Empire», але ці слова можуть стояти окремо одне від одного. Тобто це будуть не дуже релевантні результати. Якщо нам потрібно знайти цю фразу «християнство у Римській імперії», ми беремо цю фразу у лапки.
Тобто відкриваємо лапки, пишемо «Christianity in the Roman Empire» і знаходимо всі сторінки, які містять всі ці слова в зазначеному порядку. Оператор «лапки» є дуже корисним для того, щоб знайти конкретний рядок з тексту, конкретний рядок з вірша, конкретний рядок із пісні, в якому є багато загальних слів. Наприклад, нам потрібно знайти пісню «Imagine all the people» Джона Леннона, але якщо ми напишемо «Imagine all the people» в Google, ми знайдемо дуже багато всього, а конкретно цю пісню ми знайдемо, якщо напишемо у лапках цю фразу. Далі. Ми можемо шукати не одну фразу одночасно, а дві, три і більше. Тоді ми між фразами ставимо оператор плюсик. Наприклад, ми можемо комбінювати фразу і фразу, або фразу і слово. Наприклад, в лапках «Christianity in the Roman Empire» плюсик «Paganism». І ми знайдемо всі результати, які згадують християнство у Римській імперії та язичництво, вибачте, якщо я неправильно переклала. Далі оператор «or». Оператор «або» перекладається українською, дуже зручний оператор. Він нам показує різні варіанти. Пишемо ми його між декількома словами. Наприклад, це може бути «Christianity» or «Empire» or paganism, і знайдемо всі результати, де знаходиться хоча б одне із цих слов. Або християнство, або імперія, або язичництво. Ну, наприклад, Google, or Yandex, or Bing. Я думаю, що це є зрозумілим. Оператор мінус використовується для того, щоб виключити якесь небажане слово. Наприклад, уявімо собі, що нам потрібно знайти інформацію про тваринку Ягуар, є така тваринка, але також є така машина Ягуар. Яким чином ми в Google можемо це зробити? Ми можемо написати Ягуар мінус car, не ставлячи пробіл між мінус та car, і знаходимо всі результати, де згадується така тварина Ягуар, але не згадується машина Ягуар. Оператор плюсик, ми вже поговорили, він ставиться між різними словами, щоб знайти два чи більше слів, або між різними фразами, щоб знайти декілька фраз. Також він нам допомагає знайти профілі в Google+, або групу крові. Ну, я думаю, що групу крові ми не дуже часто будемо шукати. Наступний дуже важливий оператор називається астериск, в народі зірочка. А він допомагає знайти невідоме слово у фразі або невідому букву у слові. Наприклад, відкриваємо дужки і пишемо «робота не астеріск», «в ліс не астеріск». І знаходимо всі варіанти написання цієї приказки. Ми також можемо поставити астеріск між кількома словами, щоб знайти одне невідоме слово посередині. Аналіз, астеріск, епістемологія показує нам всі результати, де є одне або кілька слів між цими двома. Також астеріск нам допомагає знайти різні статистичні показники або цифри. Ну, наприклад, ми хочемо пошукати статистику з приводу того, яка кількість українців помирають від СНІД. Можемо писати цю фразу у лапках «щороку», астеріск «українців помирають від СНІД». І астеріск буде працювати таким чином, що він підставить число, цифру, якщо знайде таку статистику, по кількості захворілих. Далі оператор «дві горизонтальні крапочки». Це вам дуже важливо, і я думаю, що ви його будете часто використовувати. Він допомагає знайти числовий діапазон. Навіщо нам використовувати числовий діапазон? Наприклад, нам потрібно знайти документи по якомусь конкретному історичному періоду між таким-то і таким-то роком. Яким чином можемо знайти цей числовий діапазон? Ми можемо написати, наприклад, законодавчі акти 2015-2019. Але Google працює таким чином, що він буде шукати конкретну відповідність, тобто 2015-2019, ось цю от числову фразочку. Якщо нам потрібно знайти числовий діапазон, тобто законодавчі акти і за 15-й, і за 16-й,
і за 17, і за 18, і за 19 роки, ми можемо написати законодавчі акти 2015, дві горизонтальні крапочки 2019 і знайдемо всі законодавчі акти за ось ці всі проміжні роки. Ну, є ще оператори, я думаю, щоб зараз вас не заплутувати, я просто перешлю вам цю інструкцію. Ви подивитесь, тут є можливість шукати по файлам, по різним сайтам, а зараз ми будемо йти далі, тому що в нас іде далі час. Так. Перейдемо до того, які електронні ресурси вам, власне, рекомендуємо ми у Києво-Могилянській академії. Певні ресурси ми для вас уже оцифрували. І вони розміщуються вже в каталозі бібліотеки, який ви можете знайти на сайті бібліотеки або за ось цим посиланням. Тут є вкладочка «Е-ресурси», тобто електронні ресурси. Це все, що є не паперового у бібліотеці, це все, що можна собі завантажити прямо із каталогу. Ось таким чином буде відкриватися електронна книга у каталозі, але єдине що, книги захищені авторським правом. Авторське право закінчується через 70 років після смерті автора. Тобто ви можете собі уявити, що ми, не порушуючи авторських прав, маємо право завантажити в каталог лише достатньо старі повні тексти або тексти авторів, які нам передали своє авторське право, тобто дали дозвіл на таку публікацію. Хто нам може передати своє право, свій дозвіл? Це можуть бути наші викладачі, які пишуть наукові навчальні посібники, наукові статті, це можуть бути наші співробітники, дослідники, аспіранти і, звичайно, що студенти. З цією метою в нас навіть існує спеціальний сайт. Це науковий архів Києво-Могилянської академії. Він називається також репозитарій. Репозитарій з технологічного такого перекладу означає щось дуже сайт дуже великих масштабів або архів дуже великих об'ємів. Розшифровується ЕКМАІР як Electronic Archive of Києво-Могила Academy. Електронний архів Києво-Могилянської академії. Його також можна знайти на сайті бібліотеки або за ось цим посиланням. Я вам рекомендую час від часу сюди заходити і дивитися, які статті пишуть ваші викладачі, тому що ваші викладачі – це також науковці. У них також є науковий інтерес, наукова тематика, яку вони досліджують і пишуть свої наукові роботи. Тому, зайшовши в ЕКМАІР, можна вибрати факультет гуманітарних наук, кафедра філософії і зайти і подивитися, що досліджують ваші викладачі, співробітники кафедри. Для вас це може бути цікавим. Взагалі на сайті бібліотеки є розділ «Ресурси», в якому є багато цікавого для вас. В тому числі вам цікаво буде знати, що Києво-Могилянська академія – це не лише університет, це також є і видавництво. Ми видаємо 16 наукових журналів, два із них виходять повністю англійською мовами. Це Київ-Могила Humanities Journal та Київ-Могила Law and Politics Journal. А решта виходять українською або англійською мовами за бажанням автора, тобто тією мовою, якою автор бажає написати свою статтю. І якщо у майбутньому у вас буде час натхнення і, найголовніше, вже якась готова наукова стаття, ваш перший рукопис, ви можете його надіслати в один із журналів Києво-Могилянської академії. Наприклад, це може бути журнал «Київ-Могила Humanities Journal» англійською мовою або «Київська академія», якщо ви досліджуєте історію Києво-Могилянської академії, або «Наукові записки наукома, філософія та релігієзнавство». Це може бути вашим першим місцем публікації. Говоримо більш детально про бази даних, тому що це наша основна тема, на якій ми фокусуємося сьогодні. Що таке бази даних? Бази даних – це такі величезні колекції, величезні архіви, які надаються Києво-Могилянській академії на платній основі. Тобто Києво-Могилянська академія сплачує за користування цими базами даних щороку. А ви як користувачі бібліотеки, як студенти, викладачі, користуєтеся ними безкоштовно, тому що нам потрібні ваші якісні наукові роботи. І, звичайно, що де можна знайти найбільш актуальні статті із різних тематик у наукових базах даних.
де можна знайти всі ці передплачені бази даних. Всі вони знаходяться на сайті бібліотеки в розділі «Ресурси», на сторіночці «Бази даних». Там є повний алфавітний перелік всіх баз даних, доступних в Києво-Могилянській академії. З правої сторони від назви буде опис, можна ознайомитися з тим, що там є. Ще правіше буде стовпчик із спеціальністю, і ви можете легко відібрати ті, які стосуються вашої спеціальності. Поговоримо про деякі із них. Найбільшою мультидисциплінарною базою даних, доступною в Києво-Могилянській академії, є EBSCO. EBSCO є міжнародною, але базується в Сполучених Штатах Америки, повнотекстовою базою даних. Що означає повнотекстовою? Це означає, що там є повний текст книг, журналів, архівні документи, енциклопедії, архіви зображень, архіви відео і так далі. Окрім цього, там є можливість шукати по повному тексту. Тобто, якщо в Google чи в Google Scholar ми можемо шукати по назві документу, в EBSCO ми можемо шукати будь-яке слово, яке міститься у PDF-файлі. Тобто нам потрібно знайти книгу, де є та чи інша фраза, і EBSCO нам допоможе це зробити. Єдиним правилом, яке варто записати, це те, що пошук у базах даних краще за все проводити англійською мовою. В чому відмінність Google та баз даних, в тому числі EBSCO, що в Google ми можемо шукати українською мовою і знаходити всі результати, в EBSCO краще шукати саме англійською мовою, тому що пошук англійською мовою видасть нам результати всіма європейськими мовами. І українською, і, не знаю, болгарською, і польською, і так далі. Але якщо ми в EBSCO будемо щось шукати українською мовою, ми знайдемо мало або і нічого. Тому завжди пошук у базах даних в нас має відбуватися англійською мовою. EBSCO покриває повністю весь науковий інтерес Києво-Могилянської академії, тому що містить ресурси, із, починаючи з філософії, і до юридичних наук, із економічних наук до психології, із історії, і до політології, і так далі. Ну ось, наприклад, є певні журнали з продажів та маркетингу, з IT, з HR, з фінансів аудиту. Коли ми заходимо в EBSCO, в першу чергу нас спитають, який ви хочете інтерфейс? Звичайний інтерфейс, простий, називається EBSCO Host Web. Ми його рекомендуємо використовувати всім, хто починає працювати з цією базою. Або є ще і Business Searching Interface, ну, Business Searching Interface для пошуку економічних і фінансових досліджень. Тобто ми обираємо простий EBSCO Host Web. Другим кроком в нас питають, а яка все ж таки галузь знань чи спеціальність вас цікавить, тому що EBSCO нам може одразу ж запропонувати лише матеріали по філософії, або лише матеріали по історії, або лише матеріали з культурології і так далі. Краще за все обирати всі галузі знань і ставити галочку біля «Select all» – обрати все. Тому що наше дослідження і наша дипломна робота часто можуть бути мультидисциплінарними. Тобто вони можуть стосуватися і історії, і філософії, і культурології, і так далі. Тому краще обирати все. Таким чином ми знайдемо більше літератури. Ну от, наприклад, ми пошукали якусь книгу польською мовою. Щось знайшли, три результати, але цього, звичайно, що замало. Пошук краще завжди проводити англійською мовою. Англійською ми знайдемо результати і польською, і українською, і іншими європейськими мовами. Власне, пошук в базах даних, так само, як і в Google, містить ось ці правила із лапками. Наприклад, якщо ми напишемо «Medieval Europe», без лапок ми знайдемо книги і журнали, де зустрічається слово «medieval» і де зустрічається слово «Europe». Якщо нам потрібна конкретна середньовічна Європа, ми беремо цю фразу у лапки. Відтак відкриваємо лапки і пишемо «medieval Europe», закриваємо лапки. Далі, логічні оператори взагалі до нас прийшли із математики. Їх винайшов англійський математик Джордж Буль, тому в англійській мові вони називаються «boolean operators», а в українській – логічні оператори. Це ось такі слова «and», «or», «not». Вони нам допомагають при пошуку знаходити те або інше слово.
Наприклад, Medieval and Europe знайде нам всі результати, де зустрічаються обидва ці слова – і середньовічна, і Європа. Medieval or Europe знаходить нам або середньовічну, або Європу, або документи, де є і те, і інше слово. Medieval not Europe знаходить нам лише середньовіччя і виключає всі згадування про Європу. Наприклад, ми досліджуємо середньовіччя, але не Європу, а Азію. Ми можемо написати Medieval not Europe and Asia, середньовічна не Європа, і або Medieval Asia not Europe, тобто комбінувати в тій чи іншій послідовності. Або ми можемо взагалі написати ось такий от довгий пошуковий запит. Medieval and Europe, not France. Якщо ми шукаємо середньовічну Європу, але Франція не входить в наше поле досліджень. Саме пошукове вікно в EBSCO виглядає трошки інакше, ніж у Google. В Google є лише один рядок, в EBSCO їх ми бачимо, що є аж три. Навіщо так ускладнювати? Це зроблено для того, щоб ми могли написати всі свої ключові слова за один раз. Як майбутні науковці, ви знаєте, що у вас є або будуть, ви напишете свої ключові слова. Це будуть слова, які описують вашу тематику дослідження. Їх може бути 3, може бути 10, може бути 15. І їх всі можна записати за один раз і за один раз знайти саме ті документи, які відповідають вашим ключовим словам. Ну, тут у нас приклад. Скоріше соціологічний. В першому рядку ми пишемо equal pay, рівна оплата праці. Пишемо ми тут без лапок. Пам'ятаємо правило, що пошук конкретної фрази іде в лапках. От якщо ми тут написали без лапок equal pay, то у нас знайдуться результати, де ці слова можуть стояти окремо від одного. Якщо нам потрібна конкретна фраза рівна оплата праці, ми її беремо у лапки. Де ми шукаємо рівну оплату праці? Ми її шукаємо в полі «Назва» – «Title». Це назва документу. Який би не був цей документ, книга чи стаття, в нього є назва. І в назві у нас буде фраза «Рівна оплата праці». Далі другий рядок починається логічним оператором «and». Тобто ми плюсуємо перше і друге значення. «Women's rights» – права жінок. І де ми шукаємо права жінок? У повному тексті «All text». Тобто, що в нас вже виходить? У нас виходить, що в назві документу є «Equal pay» і обов'язково в повному тексті в нас є «Women's rights». Третій рядок починається логічним оператором «Not» і ми виключаємо всі згадування про «Workplace violence» – насилля на робочому місці. Ми виключаємо згадування про workplace violence, яке може бути у повному тексті. Що в нас вийшло? Документ, де в назві є equal pay, і обов'язково в повному тексті є women's rights, і обов'язково в повному тексті немає workplace violence. І ще раз давайте повторимо. Це приклад, який ми показуємо нашим першокурсникам. Можливо, ви його пам'ятаєте з перших курсів, можливо, ні. Приклад на котиках і собачках. Cats and dogs знайде нам котів і собак. Cats or dogs знайде нам котів або собак, або і котів, і собак, якщо в документі є обидва. Cats not dogs знайде нам лише котів і не знайде нам собак. А навіщо писати cats not dogs, якщо можна було просто не писати dogs? Якщо б в нас був, наприклад, пошуковий запит pets, not dogs, тобто домашні улюбленці, не собаки, ми би знайшли всіх домашніх улюбленців за виключенням всіх собак. У EBSCO можна використовувати і спеціальні символи для пошуку. Ми вже з вами записали і запам'ятали, що конкретну фразу ми шукаємо у лапках. Ідемо далі. Знак питання знаходить одну невідому літеру, невідомий символ, невідому цифру у числі і так далі. Наприклад, NE, знак питання T, знаходить нам need, nest, next. Якщо ми напишемо знак питання наприкінці фрази чи слова, то EBSCO подумає, що ми задаємо питання і проігнорує це. Тому знак питання працює лише всередині слова. Астеріск в народі зірочка.
знаходить нам різні варіанти закінчення. Пишеться після кореня слова. Наприклад, я шукаю документи із комп'ютерних наук, але ще не визначила, що конкретно. Тому я можу написати корінь слова compute, астеріск, і знайду computer, computers, computing, computation, тобто різні варіанти закінчення цих слів. Астеріск між початком та кінцем слова знайде всі слова, де середина різна, а початок і кінець однаковий. Наприклад, headphone, headstone, heartstone. Астеріск між першим і другим словом знайде невідоме слово посередині. Наприклад, midsummer, астеріск dream. Знаходить нам midsummer night dream або midsummer day's dream. Ось таким чином ми провели пошук по рівній оплаті праці і включили всі згадування про women's rights, і не хочемо бачити жодних документів зі згадуванням про workplace violence. Давайте на цьому моменті ми все це пройдемо вживу як практика. Почнемо ми з самого початку. Де нам шукати наші бази даних в Києво-Могилянській академії? Нам їх треба шукати на сайті бібліотеки library.ukma.edu.ua. На сторіночці «Ресурси», на сторіночку «Бази даних» ми заходимо. Давайте я збільшу масштаб, щоб було добре видно. Отже, сторіночка «Бази даних». У нас тут є матеріали на допомогу. Це різні інструкції, презентації по користуванню тими чи іншими базами даних, оператори пошуку в Google і так далі. Далі в нас йдуть бази даних з COVID-19, тому що це зараз актуальне. Потім починається повний алфавітний перелік всіх ресурсів електронних, якими ми можемо користуватися у Києво-Могилянській академії і віддалено з дому. Ви можете бачити, що ще трошки більше зроблю. З правої сторони є або позначка зелений і відкритий замочок, або жовтенька, ось така от позначка, або червона. Що означає зелене світло? Зелене світло, наприклад, біля архіву старих газет, означає, що цей сайт, ця база працює вільно, відкрито в інтернеті, незалежно від того, де ви зараз знаходитесь, у будь-якій точці світу, без логіну, без пароля. Жовте світло означає, що це тестовий доступ. Тестовий доступ – це коли Києво-Могилянська академія на якийсь час пробує використовувати ту чи іншу базу і дивиться потім на результати, на статистику і вирішує, чи буде вона передплачувати цю базу. Червоне світло означає, що доступ є передплаченим, що Києво-Могилянська академія передплачує доступ до цієї бази. Він триває або на кампусі Києво-Могилянської академії без логіну і паролю, або віддалено від кампусу за корпоративною поштою. Давайте спробуємо на кампусі. Давайте оберемо щось, можливо, більш таке, що нас зацікавить, не медичну базу, а якусь іншу, наприклад. Ну, зараз ми будемо, звичайно, що працювати з EBSCO, тому давайте ми, можливо, з нього і почнемо. Я зараз знаходжуся на кампусі, тому EBSCO одразу ж нас вітає і пише, що це National University of Києво-Могила Academy. Якщо ми зараз знаходимося вдома, в іншому місті, навіть в іншій країні, але ми є студенти і викладачі Києво-Могилянської академії, ми можемо зайти віддалено. Віддалено, що мається на увазі? Віддалено від чого? Віддалено від кампусу Києво-Могилянської академії. Ось тут є кнопочка «Віддалений доступ». Натискаємо на неї. У нас з'являється ось така от анкетка. Анкетка, в якій нас просять ввести свою корпоративну пошту і пароль від вашої корпоративної пошти. Цей пароль знаєте лише ви. Це пароль від вашої пошти. Я сподіваюся, що його всі пам'ятають. Якщо
ви не пам'ятаєте свій пароль, або він сюди не підходить. Може бути таке, що він у вас нещодавно змінювався, або що ви друкуєте з Caps Lock, або не переключили мову, або що у вас стоїть автозаповнення паролів, і сюди автоматично вписується пароль з якогось іншого сайту. Тому, будь ласка, якщо сюди цей пароль не підходить, то просто спробуйте в іншій вкладці увійти в свою пошту. Тут немає ніяких секретів, це просто пароль і логін від вашої пошти. Тому спробуйте це зробити. Я думаю, що все має спрацювати. Що це взагалі за анкета? Це спеціальна програма, вона називається EasyProxy, і ви бачите, що тут у адресі є EasyP, тобто це EasyProxy. EasyProxy – це програма, розроблена в Нідерландах, спеціально для науковців університетів. Яким чином вона діє? Де б ви не знаходилися в будь-якій точці світу, зайшовши за своєю корпоративною поштою, вас будуть бачити так, начебто ви знаходитеся на кампусі Києво-Могилянської академії. Я натискаю вхід, і в мене відкривається меню, тобто перелік баз даних, з якими можна користуватися, працювати поза кампусом Києво-Могилянської академії. І ви обираєте, наприклад, EBSCO, тому що сьогодні ми з вами пробуємо працювати з EBSCO. Ну, і що ми можемо з EBSCO зробити? Ми спочатку обираємо простий інтерфейс. Далі в нас питають, яка спеціальність нас цікавить. Наприклад, нам можуть одразу ж порекомендувати всю літературу із релігієзнавства та філософії. Але ми хотіли би подивитися, почитати літературу з різних спеціальностей, тому що у нас може бути міждисциплінарне дослідження. Тому краще поставити галочку біля Select All, обрати всі спеціальності. І натискаємо «Продовжити». Продовжили, і в нас відкривається наше пошукове віконечко. Тут ми можемо починати вводити ті чи інші фрази. Наприклад, нас цікавить європейська філософія. У нас є кілька рядків для пошуку. В першому ми пишемо слово «European», в другому ми пишемо слово «філософія» і ставимо між ними «and», тобто це буде означати, що ми обов'язково хочемо знайти всі документи, де є обидва слова, і «європейська» або «філософія». Або якби ми хотіли знайти якусь конкретну фразу, ось тут ми б брали цю фразу у лапки. І, наприклад, ми хочемо виключити всі згадування про освіту. Або ми хочемо, окрім філософії, знайти всі документи, де згадується освіта. Тому ми пишемо «and education». Якщо в нас є ще якісь ключові слова чи терміни, ми можемо собі додати ще рядки для пошуку. З правої сторони в нас знаходяться поля пошуку. Це де ми хочемо це знайти. В назві – title, в повному тексті – all text, в ключових словах – subject terms, але якщо ми не хочемо або не вміємо цим користуватися, можемо просто не чіпати ці поля пошуку. І автоматично EBSCO буде шукати скрізь. Давайте спробуємо знайти щось із використанням символів, наприклад, із астеріском. Наприклад, це буде європейська або європейський. Це може бути European або Europe's або Europe. Тобто це може бути корінь слова Europe. Далі я ставлю астеріск, щоб знайти різні варіанти закінчення цього слова. Європа, європейський. Далі в нас буде higher education. А
Зараз я пишу просто набір якихось різних слів для того, щоб продемонструвати вам можливості пошуку. В мене немає конкретної теми дослідження, і я навряд чи її зараз сформулюю, тому просто поки що ось такий набір слів. Давайте подивимось, чи знайде нам EBSCO різні варіанти закінчення слів Europe з допомогою астеріск. Як ви бачите, ми знайшли з вами European Higher Education, European, Europe and Higher Education і ось таким чином далі різні варіанти. Знайшли ми з вами майже 8 тисяч документів. Це дуже багато і в нас немає можливості і часу це все переглядати. Тому зараз ми будемо з вами обмежувати ці результати, тобто їх зменшувати. Для початку ми хочемо показати в своїй науковій роботі, що ми провели огляд літератури, тому нам потрібно почитати повні тексти. Залишаємо лише документи, в яких точно є текст. Одразу ж ми відсікаємо різні зображення, архіви з відео, які тут є, енциклопедії, якісь ще нетекстові формати. Залишаємо лише те, в чого точно є повний текст. Тому ставимо галочку біля full text. І в нас залишається вже 3,5 тисячі документів. Так, я зараз знов трошечки збільшу. Далі. Ми хочемо залишити лише наукові рецензовані журнали, тому ставимо галочку біля Scholarly Peer-Reviewed Journals, для того, щоб показати, що ми в курсі того, що зараз досліджується актуального по європейській вищій освіті, по питанням вищої освіти у Європі. Далі, нас не влаштовує те, що перша дата у нас 1976 рік. Ми хочемо провести огляд літератури з останніх років. Що в нас останнього публікувалося по цій тематиці? Звичайно, що ви маєте право досліджувати будь-який історичний континуум, але, наприклад, якщо у вас є думки з приводу того, які роки ви берете для дослідження, ви можете їх тут вказати. Наприклад, за останні 5 років, це буде 2016-2021 рік. І що в нас залишається? В нас залишається 407 документів, які стосуються вищої освіти у Європі, написані у 2016-2021 роках. Далі продовжуємо обмежувати. Тезаурус – це повний перелік термінів, які використовуються в цих дослідженнях. Наприклад, стосується Болонського процесу. Bologna Process – 30 документів. Якщо ми поставимо тут галочку, в нас залишиться лише 30 статей рецензованих наукових, які стосуються європейської вищої освіти та Болонського процесу. Young Adults – молоді люди. І в нас залишиться лише 14 статей про це. Academic Achievement – про наші академічні наукові досягнення, College Students, Globalization і так далі. Все, що може стосуватися вашого дослідження, наприклад, от ринок праці і європейська вища освіта і так далі. Далі, що ми можемо іще знайти цікавого? Нас, звичайно, що цікавить мова цих статей, які ми з вами знайшли. Пам'ятаєте, що коли ця пара розпочиналася, ми говорили про EBSCO, ми згадували, що пошук в EBSCO англійською мовою дозволить нам знайти результати всіма європейськими мовами. І от, будь ласка, наші 400 з чимось статей є англійською, іспанською, російською, каталонською, португальською і навіть одна стаття українською мовами. Чому більшість із них є англійською? Тому що англійська мова сьогодні є мовою міжнародної наукової комунікації. Якщо ми хочемо надіслати свою наукову статтю у якийсь міжнародний чи європейський науковий журнал, нам, звичайно, що варто її писати англійською мовою. Тому що англійською мовою її зможуть прочитати і зрозуміти наші колеги з інших країн. А якщо ми її напишемо українською, то, відповідно, наша читацька аудиторія буде Україна. Хоча сьогодні вже існують правила з приводу того, що навіть у національних журналах назви, анотації та списки використаних джерел також дублюються і латинкою. Тобто навіть якщо це
Якісь джерела україномовні, їх не те, що перекладають на англійську, хоча б транслітерують на латинкою, щоб наші колеги з інших країн могли прочитати назву, анотацію, про що це дослідження, і які списки використаної літератури були задіяні. Отже, переважна кількість статей буде англійською мовою, і я думаю, що ви, коли почнете шукати літературу, ви також це побачите. Далі, якщо ми досліджуємо людей, ми можемо обрати конкретний вік. Так як в нас зараз тематика стосується європейської вищої освіти, ми можемо вказати вік, який досліджується. Наприклад, child від 0 до 18 років, в нас буде одна стаття, яка про це розповідає. Middle-aged adult 19-44 роки і так далі, і так далі. Якщо в нас стосується людей конкретних, ми можемо залишити лише ті статті, де вказується гендер. Географія, якщо ми досліджуємо конкретну країну. Наприклад, ми хочемо знайти всі статті про європейську вищу освіту та, ну, наприклад, Німеччину. Ось таким чином ми залишаємо лише 9 статей. Або про європейську освіту і Польщу, і в нас буде 7 статей, і так далі. Це фільтри з лівої сторони. Ви можете їх спробувати використовувати, щоб знайти саме ті документи, які стосуються саме вашого дослідження. Далі, що ми можемо з цими статтями зробити? Так само, як в інтернет-магазині, можна собі додавати товари в кошик. В EBSCO можна собі в кошик додавати статті, які вас зацікавили. Зараз уявімо собі, що ось ці статті нам підходять для нашої наукової роботи. З правої сторони від кожної із них є плюсик, і натискаючи на них, ми переміщаємо цю статтю собі в кошик. Де знаходиться наш кошик? Зверху він називається folder – кошик. Заходимо сюди і бачимо, що в нас вже є 6 статей. Тобто, щойно ми з вами вже розпочали процес написання нашої наукової роботи, тому що ми вже собі відібрали 6 статей, з якими ми можемо починати працювати. Якщо ми зараз закриємо цю вкладку, або, наприклад, ми посиділи в бібліотеці, чи вдома в нас був вільний час, попрацювали, знайшли собі ці 6 статей, закрили браузер, на наступний день відкрили EBSCO, а наш кошик порожній. Чому так сталося? Тому що ми не зробили sign-in, тобто ми сюди не увійшли. І EBSCO не запам'ятав, що ми собі відібрали ось ці статті. Для того, щоб EBSCO назавжди запам'ятало, які ми собі хочемо зберігти документи, потрібно тут зареєструватися. Це не буде впливати на те, що ми від Києво-Могилянської академії чи на нашу корпоративну пошту. Зареєструватися можна з будь-якої поштової скриньки, яка у вас існує. Просто вкажіть своє ім'я, свою пошту електронну і придумайте будь-який пароль. І кожен раз, коли ви будете працювати в EBSCO, можете робити sign-in, ось цей вхід, і назавжди у вас будуть тут зберігатися ваші відібрані документи. Ви їх можете групувати по папкам, або, от, наприклад, зараз EBSCO їх для нас групує окремо статті, окремо можуть бути images, зображення, відео, якісь електронні книги, аудіо і так далі, і так далі. І вже, наприклад, сьогодні ви можете починати збирати статті для написання ваших майбутніх робіт. Що ми ще можемо зробити? Наприклад, ось ця стаття підходить нам для нашої роботи. Давайте зайдемо всередину і побачимо, як виглядає наукова стаття в базі даних EBSCO. Ми бачимо назву статті, ми бачимо авторів, і тут вказаний навіть імейл цієї людини. Навіщо він вказується в наукових журналах? Він вказується для того, щоб ми могли сконтактувати з цією людиною, якщо вона, наприклад, є автором по нашій тематиці, і запропонувати їй бути співавтором статей. Або сконтактувати з нею для того, щоб дізнатися, яким чином вона проводила те чи інше дослідження. Source – це назва журналу, в якому вийшла ось ця стаття. В даному випадку журнал називається Innovation – The European Journal of Social Sciences. Вийшла стаття в 2019 році. Далі в нас йдуть subject terms – це ключові слова. І якщо ось ця стаття стосується нашої теми дослідження, то, скоріш за все,
По цим ключовим словам ми знайдемо і інші статті, які стосуються нашого дослідження. Потім, author supplied keywords – це ще додаткові слова, які вказують, про що буде йти мова в повному тексті. Болонський процес, higher education system, modernization і так далі. Abstract – це анотація. Анотація – це короткий виклад змісту статті, для того, щоб ми могли пробігтися очима по цим кільком абзацам і зрозуміти, про що буде йти мова у повному тексті. Далі йде ще інформація про цю статтю, а потім починається найцікавіше – це повний текст цієї статті у форматі HTML. HTML – що таке за формат? Це просто текст, такий самий, яким ми читаємо текст на різних сайтах, тобто просто текст на сайті. Ми можемо читати його англійською, ми можемо його перекласти, тому що тут є автоматичний переклад на різні європейські мови. І ми собі, наприклад, обираємо українську і натискаємо «Translate», і це буде автоматичний переклад. Я вас попереджую, що коли ви робите автоматичний переклад, можуть бути неправильно, недостатньо точно перекладені якісь географічні назви або документи, або точні назви, назви документів, назви установ і так далі. Тому, якщо ви хочете використати шматочок тексту, наприклад, процитувати його у своїй курсовій чи дипломній, у своїй статті, краще брати його прямо англійською мовою або робити цей переклад на українську самостійно, тому що при автоматичному перекладі можуть бути неточності. Ну і в нас є можливість прослухати цю статтю. Тут є кнопочка «Listen», її буде читати нам приємний голос, але якщо у вас стомлюються очі від читання, звичайно, що можете використовувати таку можливість прослуховувати різні статті. Або можна більш традиційним методом піти і просто собі завантажити PDF-ку цієї статті на комп'ютер. Якщо ми працюємо з комп'ютера, можемо собі зберігти на комп'ютер ось таким чином. А якщо в нас немає комп'ютера, ми працюємо з телефону, наприклад, або з якихось інших пристроїв, на які неможливо збереження, ми можемо зберігти цю статтю собі на Google Диск, ось тут з правої сторони. Або ми можемо собі цю статтю надіслати на імейл. Наприклад, ми зараз знаходимося в бібліотеці, посиділи, знайшли цю статтю, але читати її часу немає. Можемо її собі надіслати на імейл і повернутися до неї під час літніх канікул і почитати, коли в нас буде час. І дуже важлива функція – це цитування, процитувати. Тому що якщо ось ця стаття підходить нам для нашої роботи, нам потрібно її додати в свої списки використаних джерел та літератури. Для цього потрібно її правильно процитувати. А в EBSCO є спеціальна функція, яка допоможе нам це зробити. Називається вона «Сайт процитувати». Натискаємо на неї, на цю кнопочку. І в нас з'явилася інформація з правильного цитування цієї статті у різних форматах цитування. Що таке різні формати цитування? Так як наука поділена на різні сфери, на різні галузі знань, то в кожній сфері є свої нюанси, є свої особливості оформлення списків літератури. У математиків можуть бути якісь свої нюанси, у фізиків можуть бути свої нюанси, у гуманітаріїв є, звичайно, що свої нюанси оформлення, в суспільних науках свої. Тому в світі існують різні формати цитування. Наприклад, American Medical Association – це прийнятий стандарт оформлення списків літератури для медичних наук. American Psychological Association – це прийнятий стандарт оформлення списків літератури для суспільних наук. Є їх дуже багато, дуже-дуже-дуже різні. Modern Language Association дуже часто використовується гуманітарними науками, або Чикаго використовується, або Гарвард. Який стиль вам використовувати при написанні ваших наукових робіт, вам підкаже ваш науковий керівник. Тому що при кожній кафедрі може бути прийнятий якийсь конкретний стиль. Це може бути український, він називається ДСТУ, або це може бути
один із міжнародних стилів. Ну, наприклад, якщо ви будете писати свої наукові статті, то на сайті журналу, в який ви будете надсилати, є згадування про те, який стиль використовувати. Ну, наприклад, давайте спробуємо сайт журналу «Філософія та релігієзнавство» і подивимося, який стиль цитування вони використовують. Якраз в нас відкривається... Так. Нас просять використовувати стиль APA. Що таке стиль APA? Знаходимо його ось тут. American Psychological Association. Якщо журнал просить нас використати стиль APA, що ми можемо зробити? Просто виділити ось це от посилання на статтю, яка нас цікавить. Ctrl-C, Ctrl-V і вставляємо в наш список використаних джерел та літератури. Такі встроєні, вбудовані інструменти для правильного оформлення цитування дуже сильно допомагають при написанні ваших наукових робіт. Використовуйте їх, це дуже сильно полегшує життя. Я пропоную йти далі, тому що в нас вже скоро час добігає кінця. Про EBSCO ми трошки поговорили. Поговоримо і про інші бази даних, які доступні в Києво-Могилянській академії. Це HINERI база даних для медичних і біологічних наук. ОАРЕ – екологія та також біологія. А є певні ресурси, які в нас працюють за підтримки і сприяння посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. А вони раніше працювали лише в читальній залі американської бібліотеки. Так як вже рік, трохи більше року, американська бібліотека зачинена, її читальна зала зачинена на карантин, цими ресурсами можна користуватися з дому, тобто віддалено. Називається це такий пакет баз даних і Library USA. Що туди входить? ProQuest дисертації – це повнотекстова база даних із дисертаціями. JSTOR – це друга за популярністю після EBSCO в Києво-Могилянській академії наукова база даних. В неї дуже простий інтерфейс, дуже простий. Ми просто пишемо якісь свої ключові слова, натискаємо пошук і біля кожного документу буде кнопочка «Download PDF». Gale Academic OneFile – це також мультидисциплінарна база, тому що тут є ресурси від філософії до психології, від економіки до маркетингу і так далі. Окрім повних текстів наукових журналів, тут є також і публіцистичні видання, наприклад, New York Times з 85-го року, Financial Times. Є різні енциклопедичні матеріали і підкасти із американських телеканалів, наприклад, з телеканалу CNN. Canopy – це приклад того, що бази даних бувають не лише текстові, це приклад відео, бази із відео та документальними фільмами по темам, які є гарячими у суспільстві, наприклад, по тематиці булінгу в школах. І фільми можна дивитися. І одразу ж там буде йти транскрипт англійською мовою того, про що йде мова у фільмі, для того, щоб легше взаємодіяти із контекстом, вчити англійську і, можливо, брати собі якісь нотатки робити. Flipster – інколи для того, щоб бути гарними спеціалістами в своїй галузі, потрібно просто знати, про що сьогодні говорить суспільство. Тому Flipster нам дає можливість читати різні популярні журнали, такі як Time, Rolling Stone, Popular Science, Popular Mechanics, New Yorker, National Geographic, Forbes, Foreign Policy, Entrepreneur, Bloomberg Businessweek, The Weekly Standard, The Atlantic, Reader's Digest, навіть The Oprah Magazine, American Craft, Wired і так далі. Пресрідер – це доступ взагалі до всієї світової періодики, яка існує в світі. І якщо ви читаєте українські новинні видання, «Фокус», «Кореспондент», «Зеркало тижня», «Країна», «Гроші» і так далі, ви можете їх читати ось тут у Пресрідер. Не потрібно їх десь купувати в магазинах чи в кіосках. У вас є безкоштовний доступ до цих всіх електронних версій. А якщо ви досліджуєте, наприклад, пресу інших країн з будь-якої тематики –
Також можете собі обрати конкретну країну, яка вас цікавить, наприклад, Німеччина або Японія, і читати їхні видання. Вони також фільтруються за галуззю. Наприклад, на знімці з екрану ми відібрали видання з IT-технології, але можна обрати видання, які стосуються культури, або науки, або історії, або власне, будь-які сфери. Також існують спеціальні бази даних, які допомагають нашим науковцям побачити, які теми у науковій комунікації сьогодні найбільш ефективні і найбільш популярні. Ці бази даних називаються бази даних цитувань. Чому? Тому що кількість цитувань тієї чи іншої роботи може вказувати на те, що дослідження мало великий резонанс у науковій спільноті. Як виглядають бази даних цитувань? Вони трошки відрізняються від повнотекстових, від EBSCO, від JSTOR, тому що там немає повних текстів. В базах даних цитувань є лише назва роботи, анотація роботи, списки використаної літератури, інформація про автора та інформація по кількості цитувань та різні інструменти, які формують статистику по цій роботі. Тобто ми можемо подивитися, які наукові дослідження у таких якісних, популярних наукових журналах були найбільш затребувані за останні роки. Таким чином, ми можемо порахувати, які наукові дослідження були більш популярні, ніж інші, і так далі, і так далі. Які журнали користуються більшою кількістю популярності. Там також можливо порахувати різні показники по авторам, по цілим науковим організаціям, університетам, по країнам і так далі. І на сьогоднішній день у світі існують дві найбільші бази даних цитувань – це Web of Science та Scopus. На сьогоднішній день у нас існує передплата, національна передплата від Міністерства освіти і науки України. Вона має бути продовжена на наступний рік. Сподіваємось, що в нас буде доступ до обох цих баз даних в Києво-Могилянській академії. Web of Science, яким чином виглядає? Він виглядає, цей сайт виглядає як взаємопов'язане мережево із різних наукових досліджень, де одне дослідження базується на іншому. Краще один раз продемонструвати, ніж дуже довго про це говорити, тому давайте спробуємо зараз щось пошукати у Web of Science. Знову ж таки, на кампусі Web of Science працює без логіну і паролю, а з дому можна користуватися через корпоративну пошту. Що ми можемо тут пошукати? Давайте знову повернемося, хоча б і до середньовіччя. Зараз я шукаю без лапок, тому що, в принципі, то ми можемо подивитися просто, яким чином виглядають результати у Web of Science, не вдаючись в деталі якихось конкретних пошукових запитів. Результати в нас виглядають як список документів. Ми їх можемо просортувати по релевантності або по даті, підняти нагору найбільш нові, або по кількості цитувань. Наприклад, ось в нас є різні документи, де є назва, де є автори, є назва журналу. З правої сторони стоїть кількість цитувань. В даному випадку це нолик. Що означає нолик? Що ось ці автори ось цю статтю надіслали в ось цей журнал. Він там скоро вже буде опублікований в липні місяці, але на сайті він вже з'явився, і поки що його ще ніхто не цитував. Що значить ніхто не цитував? Це означає, що інші науковці поки що не додали цю статтю у свої списки використаних джерел та літератури. Але це логічно, тому що стаття дуже нова, вона лише з'явилася в електронному вигляді, а вийде в друк в журналі вона лише в липні, тобто ще не встигли її прочитати. Давайте подивимося, чи є статті із середньовічної Європи, в яких є дуже багато цитувань. І ось, будь ласка, ми з вами профільтрували, підняли нагору найбільш цитовані статті. Times Cited, і ми бачимо, що ось, наприклад, в ось цієї A Test of Climate, Sun and Culture Relationships
має 608 цитувань. Що це означає? Що 608 разів інші дослідники ось цю статтю додали в свої списки використаних джерел та літератури. Давайте побачимо це. Зайдемо всередину цієї статті. Це в нас, ще раз повторююсь, база даних цитувань – це не повнотекстові бази даних. Їхній принцип існування – це не дати доступ до повного тексту статті, а показати нам інформацію про це дослідження. Я собі встановила, до речі, дуже добрий додаток до Web of Science. Він називається Copernio. Copernio, його можна завантажити ось тут. Кожен раз, коли Web of Science знаходить, що десь в інтернеті є повний текст цієї статті, у мене з лівої сторони з'являється ось така фіолетова плашечка, де написано «Ми знайшли вам PDF». Тому, якщо ви хочете користуватись Web of Science, можете собі також завантажити Copernio. Це дуже зручно. Abstract – це анотація, ключові слова, інформація про авторів, інформація про фінансування, які були гранти використані при цьому дослідженні. І далі в нас немає повного тексту тут, але в нас йде дуже цікава інформація. Кількість references. References – це списки використаної літератури. У нас є 28 пунктів у цьому списку. Ми можемо бачити, що кожен пункт у списку є гіперпосиланням. Це означає, що, перейшовши за цим гіперпосиланням, ми зайдемо в іншу статтю у Web of Science. Давайте тут також побачимо списки використаної літератури, і деякі із них також є гіперпосиланнями. Це означає, що вони також присутні у Web of Science. І ми можемо продовжувати переходити від одного до іншого. Це нам демонструє те, що Web of Science є джерелом взаємопов'язаних досліджень. Це таке величезне мережево досліджень. Ми можемо відслідковувати, яке дослідження мало більшу чи меншу увагу у науковому світі, і яке немало. Тому, якщо ви, наприклад, ще не сформували свою тему наукового дослідження, ви можете що зробити? Наприклад, ви можете зайти у Web of Science і пошукати по якомусь приблизному ключовому слову чи наборові ключових слів, а тут так само працюють логічні оператори, and or not. Ви можете пошукати приблизно по цій тематиці, які були найбільш цікаві, найбільш ефективні, найбільш цитовані дослідження по вашій темі. Подивитися, що взагалі сьогодні досліджується в галузі філософії в світі. Які дослідження, які наукові статті з філософії користуються інтересом науковців сьогодні. Подивитися взагалі, які є гарячі, такі цікаві теми у вашій спеціальності і сформувати для себе, можливо, якесь розуміння того, чим би ви хотіли далі займатися в науковому плані. Так, а ми вже будемо рухатися до закінчення. Нам залишається поговорити про ресурси відкритого доступу. Так як бази даних є зазвичай платними, сплачує за них Києво-Могилянська академія, а користувачі користуються безкоштовно, існують певні країни, які розвиваються, або конкретні університети, навіть в Україні маленькі, які не мають фінансової можливості передплачувати EBSCO, передплачувати JSTOR, передплачувати Web of Science і так далі. У Києво-Могилянській академії є ця можливість, а в деяких університетів або в інших країн немає такої можливості. І таким чином існує така ситуація в світі, що країни, які мають більше коштів, або університети, які мають більше коштів, мають більший доступ до наукової інформації. А країни, які не мають коштів, або маленькі університети, не мають доступу до наукової якісної інформації. Ця ситуація несправедлива. І сьогодні, от останні роки, нам пандемія на коронавірус показала, що доступ, наприклад, до якісної медичної інформації просто необхідно, щоб був безкоштовним у всьому світі, для того, щоб роботу над вакцинами могли проводити не лише розвинені країни Заходу, а країни по всьому світові. Тому вже кілька
десятків років в світі дуже активно розвивається рух відкритого доступу. Англійською мовою називається він Open Access. Це рух за безкоштовність наукової інформації в інтернет. Послідовники цього руху вважають, що вся наукова інформація повинна бути безкоштовною для читачів, а для того, щоб читач з будь-якої країни світу міг відкрити будь-який науковий журнал і почитати повний текст дослідження. Але, звичайно, що на сьогоднішній день переважна більшість, близько 75% журналів якісних, є журналами платними, тобто за них сплачують університети, в тому числі Києво-Могилянська академія, ви їх можете читати безкоштовно. І лише 25% журналів є журналами відкритого доступу, тобто дають можливість читачам читати свій контент безкоштовно. Всі журнали Києво-Могилянської академії, які ми випускаємо, є принципово журналами відкритого доступу, в тому числі наукові записки «Філософія». Ми хочемо, щоб читачі мали доступ до повних текстів безкоштовно. Як позначаються повні тексти відкритого доступу? Вони позначаються ось таким логотипчиком. Це відкритий помаранчевий замочок, означає доступ, який відкрився, відкритий доступ. Кожен раз, коли ви бачите статтю з таким логотипом, це означає, що автор розмістив її в інтернет, в якомусь архіві, або надіслав її в журнал відкритого доступу. І цим логотипчиком він вам дозволяє, будь ласка, читайте мою статтю, поширюйте мою статтю, користуйтесь моєю статтею, можете її використовувати в своїх наукових роботах, ви не порушуєте мої авторські права, і я вам дозволяю все це робити безкоштовно. Існують спеціальні бази даних відкритого доступу, і найбільша із них – це Directory of Open Access Journals, директорія якісних журналів відкритого доступу. Потрапити в цю директорію журналові достатньо складно, і не всі журнали, далеко не всі можуть це зробити. Журнали Києво-Могилянської академії, в тому числі наукові записки «Філософія» та «Києво-Могила Humanities Journal» входять в директорію журналів відкритого доступу. Сюди входять лише високоякісні наукові журнали. Читати і знаходити статті можна будь-якою мовою світу. Тут є теж пошукове вікно. Працює ця директорія без логіну, без паролю, без корпоративної пошти, просто в інтернет. Знаходимо DOJ і шукаємо якісні статті відкритого доступу з усього світу. Field Papers для вас – це, в першу чергу, дуже важливий ресурс. Це база даних із філософії. Існує вона, просто вбиваємо в Google Field Papers – Online Research in Philosophy. Це база із філософії, і там дуже легко і дуже зручно можна шукати по категорії. Наприклад, ми пишемо слово Плейто, філософія Платона, і знаходимо різні-різні підказочки з приводу того, куди нам далі йти і рухатися, шукати. Наприклад, нам пропонують одразу ж неоплатонізм, Кембридж платонізм, метафізика Платона, епістемологія, Ancient Greek and Roman Philosophy і так далі. Тобто це також взаємопов'язані такі джерела, ресурси, які стосуються дослідження із Платонової філософії. Будь ласка, користуйтесь цим ресурсом. Він існує в інтернет безкоштовно, без логіну, без паролю, з будь-якого місця у світі. World Digital Library – це приклад того, що бази даних є не лише текстові, це база із зображеннями, із архівними документами. Це можуть бути мапи, це можуть бути ілюстрації, ноти, будь-які записи, все, що стосується культурної спадщини людства. World Digital Library існує при підтримці Конгресу Library of Congress of United States, Сполучених Штатів Америки, і ця база даних говорить нам про те, що загальнолюдський культурний внесок, культурна спадщина, вона складається із множинності культур різних країн. Тому ми можемо подивитися по конкретній країні, якщо ми її досліджуємо, її архівні документи, ми можемо їх всіх тут знайти. Сайт архів, Archive – це перший взагалі сайт відкритого доступу в світі, а він існує у галузях фізика, математика, комп'ютерні науки. UN Biodiversity Lab – це також приклад не текстової бази даних, це база із
екологічною інформацією по різним країнам світу. Що можна робити з електронними ресурсами? Можна з ними робити все, заборонено їх використовувати з комерційною метою. Доступ до більшості із них можливий на кампусі або віддалено. Доступ до американських баз даних доступний по ось цьому посиланню, або на сайті бібліотеки є інформація, як туди зайти, або через корпоративну пошту Наукма по ось цьому посиланню. Якщо ви шукаєте якусь конкретну статтю і не можете знайти, будь ласка, звертайтеся до бібліотеки. У нас є така послуга, як електронна доставка документів. Ми не можемо вам підібрати повністю весь пакет документів під вашу дипломну роботу, але якщо ви шукаєте якусь конкретну статтю і не знаєте, де її знайти, пишіть нам, ми вам допоможемо знайти. Підписуйтесь на новини бібліотеки в соціальних мережах, і якщо у вас є якесь конкретне запитання, звертайтеся до нас. Ми працюємо в першому корпусі Наукма, кімната 120, називається в нас відділ електронних ресурсів. Пишіть нам також на пошту. І дякую вам за увагу. Так, в цьому моменті, я думаю, що я закінчую запис відео. А як